Начну з змін до бюджету. Перед уходом із обласної ради попросив колег, давайте все ж таки не будемо жмотами і все на обласні заклади, а поділімося з районними і в основному з селами, тому що життя так. Тому результат сьогоднішньої, в тому числі вашої роботи, це результат того, що ми знайшли порозуміння між всіма депутатами обласної ради, і тому така велика кількість грошей пішла на соціальні об'єкти, в тому числі енергозбереження. Ви сьогодні бачите, що я думаю, що нема кого упрекати, чи керівництво району, чи мене, що є якісь передзятість. Да, безперечно, запити є в 2-3 рази більше, але з того можливо, що нам вдалося сьогодні виділити для Виноградівського району, я думаю, що ми постаралися знайти кожен десь найнужніший соціальний об'єкт в кожному селі Виноградовщі. Тому в мене є прохання, що від сьогоднішнього дня, раз ви прийняли ці речі, то і сільські голови, і депутати з тих сіл, і громадськість слідкуйте за використанням коштів. Дивіться, щоб якісно робили роботи, дивіться, щоб оперативно. Хвала Богу, тут на цей момент казначейство пропускає платежі, максимум до 5 днів платежі проходять. Тому відповідальність сьогодні всієї активу Виноградівщини за освоєнням цих коштів. Бистріше освоїмо, будемо мати нормальні, якісні умови виховання, навчання і таке інше. Що стосується доріг. Знову таки, дивлячись, як дивиться Київ на дорога, да? І в тому числі на західні дороги, маючи дуже страшний конфлікт на сході, маємо розуміти, що з тими великими торбами грошей до нас ходити не буде. Розігрувався такий, на мій погляд, досить такий непонятний для іменно для нашої області варіант, 700 мільйонів на західні області. Дуже був великий лобійський пул депутатів, і так виходило, що плюс-мінус все навколо Івано-Франківської області буде крутитися більше із 700 мільйонів, більше 500 мільйонів, а Чернівці, Закарпаття, там, Львів, там, Тернопіль там, по 30, по 40 мільйонів. Це не відповідало критеріям по кількості доріг державного значення. Тому втрутилися в тому числі депутати від Закарпаття. Дякую всім. Всі були єдині в цій думці, в тому числі письмово, і достукалися до прем'єра. Прем'єр так само зрозумів, що його область, звідки він потерпає від несправедливості. Тому стало ці 700 мільйонів, які передбачені на дороги в західному районі, значить, поставили вже по формулі із мережі доріг державного значення. Тому по цій формулі на Закарпаття має припасти 150 мільйонів. Безперечно, із цієї формули, що положено на Виноградівський район, має бути на Виноградівський район, тобто мережі державного значення. Що стосується того, щоб ми самі в тому числі мали шукати. А самі ми маємо шукати, ну, наприклад, ми залишили в області відповідний резерв, ми не дали всім районам. Хоча хочу вам сказати, от плюс-мінус 9 до 10 мільйонів Виноградово, то такі великі райони, як ваш, так само отримали. І Тячівщина отримала багато, і Рахівщина. Тобто всі райони отримали на соціальну сферу. Зараз я проводив розмову із керівництвом області, і я їм кажу, що ну, безперечно, КРУ нам буде писати акти, що районна рада, обласна рада не має права виділяти кошти на дороги. Чому? Тому що ми не маємо власності своїх доріг. Тому я запропонував юристам-фінансистам попрацювати у рамках діючих програм дороги Закарпаття, дороги Виноградовщини в даному випадку. І знайти любу лазейку, яка б нам дала можливість, все ж таки маючи свої кошти в вільному залишку, дати на закупівлю бітума, делегувати той бітум районним райду, районним дорожнім організаціям і поставити жорсткий контроль, які межі мають провести ямковий ремонт. Я розумію, що і ви маєте розуміти, що мова про сплошні капітальні будівництва доріг, да, в зв'язку з безрушінням не йдеться. Але ми б хотіли хоча б мінімально комфортно проїзду з кожного села. Тому є така, знову таки, я формулу предложив. Я не знаю, наскільки цю формулу приймуть депутати обласної ради, по крайній мірі, буду все робити, щоб вони прийняли. Значить, для такого району, як Виноградівський, одну бочку бітуму за счет обласного бюджету, плюс-мінус це 700-800 тисяч гривень. І плюс ваше прийняття рішення на сесії районної ради слідуючи. Одну бочку за районний бюджет. І вже 120 тонн бітума, то дорожник, плюс туди щебень, все остальне, повірте, практично вирішення питання.
Що не буде хватати, знайдемо формулу, як додати методом придбання бітуму там, системою благодійності і таке інше. Якщо це буде підтримано, рахую, що знову таки для всіх все буде зроблено. Якщо це не буде підтримано і наші юристи, фінансисти не знайдуть механізму, ну от будемо тоді очікувати, ходити клянчити в уряду і вирішення буде досить таке смутне. Хочу вас зразу, на жаль, огорчити, що фізично ми не встигаємо ці речі провести до Пасхи, тому у силу можливо, що ми можемо в районі робити, можуть робити сільські ради, можуть робити колективи соціальні, ну, навести ідеальний порядок, по крайній мірі, при дорожній смузі, в себе в селах, побілити дерева, посадити дерева. Тобто ці речі, які ми, як завжди, робимо, поважаючи свою навколишність, то ці речі зробіть. А от по дорогах я вам відповідь сказав. Я думаю, що якщо ми хочемо, в принципі, щоб дорожники більш-менш якісно зробили, нам би треба правильно робити, починаючи десь з травня, червня, липня. Тобто, ну, якби сьогодні не вся, де можеш покласти пари. От така формула є. Я буду інформувати, в тому числі через керівництво району, чи приймається ця формула. І я буду радий з вами, якщо вона буде зроблена, бо зроблена буде для нас, для всіх. По хоспісу ви казали, де утримання. Ну, дивіться, ми на цей рік маємо формулу бюджетного розподілу іншу від попереднього року, так? Тому сьогодні гадати, що яка буде формула якого утримання, якщо ми будемо бачити, що формула утримання на районному бюджеті буде забирати від нас із вами якісь програми, тоді ми маємося поділити в тому числі ліжками у цьому хоспісі для інших районів. І тоді маємо чітко прийти і сказати, що давайте ми заберемо все ж таки обласну власність, ви це делегуєте, і ми тоді будемо тут виховувати, вірніше, доглядати будемо людей не тільки з Виноградівського району. Прийнято, так? Але знову таки хоспіс із зводенням в експлуатацію будемо рішати тоді, який буде бюджетне законодавство. Бо сьогодні, можливо, їм не дозволяється надлишково тримати. Тобто це в процесі роботи, воно тримається на контролі. Що стосується тих речей, ті чи інші запити. Ну, на моє велике переконання, запит, коли депутат хоче бути слідчою комісією, і прокурором, і суддєм, і міліціштом, відійдіть від цього, будемо мати більше користі всій залі. І є тут панове прокурор району, начальник міліції району, начальник КРУ району. Я би вас, панове, попросив, не давайте депутатам сваритися. Бистренько, де є іскорка, що є якесь порушення, перепровірте, візьміть трибуну, доповіжте, є зловживання згідно чинного законодавства, нема зловживання, давайте ці іскри забирати з залу, у нас буде більше току, більше роботи. Я дуже прошу, я налаштований на роботу. Я проти того, щоб красти гроші, бо їх просто фізично немає. Їх фізично просто немає. І тому, якщо хтось із вас, маючи ту чи інші функціональні обов'язки у державних закладах, і ще сьогодні не зрозумів, що треба все ж таки умірити свій пил, то я прошу керівництво правоохоронних органів чітко за цим дивитися. Дуже чітко. Тому що грошей ні на що не вистачає. Люди злі на все. І при тому, при всьому, коли щось треба зрушити з мертвої точки, ми до кого позиваємося? До простих людей. До тих, яким надаємо освітянські, медичні, юридичні, дорожні і інші послуги. Тому у процесі надання цих послуг я прошу всіх, хто відповідальний за ці послуги, надавайте їх якісно. Тоді буде все добре. Я дякую, якщо є якісь запитання, будь ласка. У нас у районі є дві дороги, які ведуть до кордону. У нас до кордону в області нормальне Вужгород, нормальне Учоб, нормальне Вілок, Берегово. А от у Дякову, де йде в нас усі напрям вантажних автомобілів, багато мається в фурах. Ні зі сторони Петрова Вілок не можемо доїхати до Дякова, ні зі сторони через села. А там вже дорога притча в Газиці. Там ямковим ремонтом нічого не зробить. Так, там є і Дякова, де треба робити сплошним. От частина робіт прошлого року зробилася, і я рахую, що це нова частина. Ми зустрічалися в п'ятницю, я був у вас у районі в п'ятницю, і після цього, перед цим зранку зустрічався з дорожником області Поповичем. Значить, він мені завірив, що в принципі він завірив переді мною, що не доробив дорогу Вілок-Дяково. Тому вона сьогодні в нього у питанні номер один. Закінчити. Що стосується Виноградово-Вілок, Виноградово
велика компанія Виноградово, великі Кум'яти, то він мене завірив, що ці три напрямки знайде можливість ще в найближчі 2-3 неділі зробити ямковий ремонт. Ну, якщо це зробить, дотримає слово, я буду радий, бо комфортніше буде нам з вами. Ну, частково почали в п'ятницю, але сьогодні їхав, поки що дорожники не було. Так що хотілося б, щоб було, розумієте? Хотілося б, щоб було. Тому дороги саме болючі, але, на жаль, зато прошу всіх вас, от, допустимо, є простори між селами, да? Ну, до прикладу, між Сасовим і Чорнотисовим. Ідеальні, прекрасні є дерева, але якщо бисте ще 10-15 досадили, а не ж би вам не було б того, розумієте? Ще якби сте побілили, а не ж відки обрізали, дали тому дереву вигляд постриженого мужчина, то було б дуже ідеально. Будь ласка. Скажіть, будь добрі, тому що ми, як слышали від вас, що 150 мільйонів це йде на обласні дороги, тобто на райони, то, опять же, будуть лише на головні дороги. Тобто то, що ми сьогодні говорили, що Виноградово-Кум'яти, Виноградово-Дяково в такому стилі. А от це єдина дорога, що мене інтересує, що село Шаланки, із малих Кум'ят до Шаланки, потім от Шаланки до Перехрестя. Тобто це соєдинительна дорога, дві головні дороги. Колега, значить, я говорю сьогодні речі, які я знаю і вас інформую, що є, якоби є рішення, що да, Закарпаття заслуговує 150 мільйонів. Але повірте мені, що боротьба, в тому числі, як ваш сусід по сідушці сказав за ті дві установи, боротьба і за ці кошти буде продовжуватися. І дай Боже витримати, щоб вони 150 реальні кошти зайшли на дороги центральні. Чи розумієте? Ми ще поки що в цьому просторі. Що стосується коштів обласного бюджету, вони є на рахунку. Що стосується вільного залишку, ми залишили в районній раді залишок, в тому числі, якщо в Києві не приймуть зміни до бюджету для фінансування сільських видатків до кінця року, ми передбачимо. І в тому числі ми вважаємо, що ми нормальні люди будемо заробляти, в тому числі перший, другий, третій, четвертий квартали в цьому районі. Позитивно будемо працювати, у нас не є підстав не працювати позитивно. Тому ті кошти, які ми спрацюємо, якраз керівництво району говорить, що винесіть це на обсуждення, і фінансісти ради, і юристи ради мають знайти механізм. Але ми маємо постанову від уряду в зв'язку з всебічними обмеженнями щодо створення нової програми розвитку доріг Виноградівщини. Тому я кажу, що можливо та програма, яку внести зміни, вона буде називатися не дорога Виноградівщина, а скажімо так, якісь інакше. Внесіть нові розділи, тому що дозволяється сьогодні в тому числі вносити зміни в програми, але не дозволяється нові приймати по бюджетному кодексу, то, що прийняли сьогодні. Виходити з ситуації треба по-любому і радитися треба всім. І недоречно тут там шукати винних. Бо у вас винних від того стану справи, який в Україні є, нема. І якщо ми з Божої ласки купимо за обласний бюджет 60 тонн бітуму, а за районний теж 60, то я думаю, що буде світло і в Шаланках. Вопрос, можливо, не такого рівня, на який зараз дійшов наша розмова, але мене цікавить, щоб повернутися до самого початку нашого розгляду питання. Це мені до цього часу, як підприємцю і просто як депутату районної ради, не зрозуміло, чому, замінивши податок на дороги акцизом, ми знову таки попали в ситуацію, коли ви, будучи народним депутатом України, звертаєте увагу, скажімо так, зала на те, що ми повинні за рахунок лишніх лишків там району або бюджету області питатися створити якісь можливості для ремонту доріг. Якщо основним меседжем введення акцизу полягало вирішення питання щодо ремонту дорог в цілому в державі. І повинен був народитися такий алгоритм руху, коли не ми просили, мали просити кошти на дороги, а вони повинні були резервуватися на окремому рахунку, так як це в цивілізованих країнах, наприклад, як Італія, де це рішення було прийнято після Другої світової війни. І тоді не треба було б вирішувати на сесії ремонт доріг. А кошти були б постійно на рахунку, і вони постійно в автоматичному режимі поступали б дорожним організаціям за їхню роботу і утримання доріг. Тому я хотів би попросити вас, якщо це можливо,
звернутися на сесії Верховної Ради щодо внесення змін і доповнень до збору цього податку акцизного і розробити таким чином, у вас є помічники нардепа, вироблення такого алгоритму розподілу коштів, який би дозволив нам не в ручному режимі по 60 тонн, по 120 тонн виділяти на той чи інший район і шукати кошти, а щоб це було цивілізовано і автоматично, щоб не було ніяких лобі Франківської, Львівської або Тернопільської області, або Закарпатської, а щоб це було. Є на Закарпатті багато заправок, споживаємо ми багато бензину, значить ми маємо їздити на європейських дорогах. Дякую. Так, я вас підтримую в тому, що ми заслужили на дороги європейські, але, на жаль, не маємо їх. Я вас підтримую. Якщо ви, як депутат районної ради, і ще своє бачення розподілу дате мені, я буду легше над цим працювати. Що стосується доріг Закарпаття, я, повірте мені, всі запити вже зробив, що в межах законної компетенції мене кажуть, я можу зробити, я це все зробив. Що стосується вашого бачення, як ви бачите ту чи іншу ситуацію по дорогах, по освіті, по медицині, по змінах до бюджету, до життя, давайте мені, це буде моє настольне книга, щоб змінювати якісь закони, то треба чути людей. Ні? Якщо ви бачите і маєте в тому напрацювання, давайте мені. Я звернув душу, буду доопрацьовувати і подавати як законодавчу ініціативу. Я в цьому вас підтримую. Ви знаєте, як і в постачаннях нафтопродуктів в Україну нема світла, воно йде страшно темно. Так і в питаннях розподілу коштів, коли немає інформації, скільки наші заправки через реалізацію дають акцизу на Закарпаття. Думаю, що дають стільки, що нам стільки не дають вже багато років, тому що це ж постанова, що від літра бензину акциз, вона вже діє давно. Вона не діє, це перший рік. Вона діє давно. І ви бачите, що міняється уряд, а повага до областей не міняється. Тому ви єдин, пане Еміл, ви собі зараз на грабність стали своїм одним трактуванням на друге. У питанні освіти вас влаштовує централізація, тобто ви проти того, що депутатський корпус затверджував керівників, а у питанні доріг вас влаштовує децентралізація. Так ви давайте оприділіться, що ви хочете. Якщо я, наприклад, за те, щоб була децентралізація і в питанні доріг, і в питанні освіти, і в питанні медицини. І скажіть мені тепер, будь ласка, якби акциз, який на території області збирається, акумулювався в обласній раді на певному позабюджетному рахунку і рішенням сесії по кількості доріг віддавався на районні ради. Хіба не більше би у нас було довіри один до другого? І, в принципі, ми навіть не спомінали, хто такий уряд чи хто такий президент. Чому? Тому що гроші на наш з вами комфорт масові. І тому стоїть сьогодні питання, що якби не позабивали всіх, хто обіцяв про децентралізацію. Якби не позабували, розумієте? Тому що, ідучи на гору, обіцяють, спускаючись з гори, забувають. От у мене таке прохання, що ви тут не йдете не на гору, ви тут нормально, по-людськи живете, деколи під час тих чи інших місцевих виборів трошки посваритися, бо є таке. Але в мене є до вас прохання, знайдіть собі компроміс. Якщо ми із вами, із різних політичних сил, все ж таки хочемо децентралізацію, робімо її кожен крок. Робімо. Бо хочете ви того чи не хочете, а ми маємо з вами добитися децентралізацію і у питаннях кадрів, і децентралізацію у питаннях грошей. І кошти на дорогах мають бути тут, і кошти на освіту мають бути тут. І не будуть нам одівати штани зверху і кажуть, у вас є 33 сільські ради, але вам достатньо 10 шкіл. Ви довольні будете від того? Бо кажуть, бо це Міжнародний валютний фонд, так сказав, що у вас має 10 шкіл залишити. Скажіть, ви тут приймете таке рішення 10 залишити шкіл? Не приймете. Не приймете. Тому не треба все списувати на війну і не треба все списувати на забивчивість. Треба просто щоденно робити.